Мені дуже подобається, коли Макс представляє гостей жіночої статі, каже, що тут перенасичення жіночої краси. От я зараз скажу навпаки, тут перенасичено чоловічої краси. Доброго ранку. Так, доброго до нас прийшов в гості Льоня Поліщук, ютуб-блогер. Доброго раночку. Доброго ранку. Ви можете нам прокоментувати результати Євробачення, тому що ви цим займаєтесь, ви досліджуєте. Мені цікаво, на що ви опираєтесь, коли, наприклад, перед результатами щось коментуєте, наприклад, кому там більше балів віддадуть, комусь менше. Ви моніторите якусь інформацію, чи це власні якісь відчуття? Ну, от у мене є канал, я знімаю огляди реакції на усі пісні, і, звичайно, це особисте відчуття, от подобається чи ні. Я звертаю увагу там на кліпи, на звучання, є дуже багато факторів. Відчуваю серцем, це найголовніше. А інсайдерська інформація у тебе є? Можливо, у тебе є канали інформації, які тобі кажуть, Льоня, там можна розказати про це. Про це ще в ефірі офіційно не сказали, але є так. Ну, от я зараз в Україні веду сторінки про Євробачення, я сам слідкую за усіма цими новинами і їх публікую. Отже, тобто якось ти сам можеш давати цю інсайдерську інформацію? Так, я як журналіст, в принципі, я сам шукаю все це. Слухай, хочете зараз дізнатися твою думку, чи ось Go-Way, наш український гурт, чи справедливо, як на твою думку, їх місце, яке вони зайняли? Чи, можливо, могли краще? Чи засудили? Взагалі я задоволений наслідками, тому що вони досягли великих вершин у чартах, вони потрапили у білборд. Це перша україномовна пісня, яка там опинилася, і це просто неймовірно. Але є маленький нюанс. Багато та більшість людей говорять, що судді їх засудили. Глядачі проголосували, вони на другому місці були, але самі судді їх, сказати, злили. Я погоджуюсь з тим, тому що глядачі поставили нас на друге місце. Високий, і немає жодної країни з 39, яка не дала нам там жодного балу. Всі давали, всі підтримували. Це було дуже приємно. А ось члени журі, тільки завдяки там Литві, Швеції, Бельгії, вони нам дали високі бали, а більша половина ставила нас тупо на останні місця. А деякі навіть не давали взагалі балів. Ну, це більшість навіть. Вони ставили нас на 25 місце в фіналі, і це остання позиція. Це, ну, якщо подивитися всі пісні фіналу, то я не знаю, що має бути в голові, щоб поставити на останнє місце. В принципі, я вважаю, що це не дуже чесно. І я думаю, що це відбувається після того, як ми прийняли Євробачення в Києві в 2017 році. Тому що, може, не хочуть, щоб Євробачення повернулося назад до нас, бо було дуже багато проблем з організацією. Наприклад, якщо взяти Мелвіна, наприклад, так, у 2018 році, глядачі його поставили на 7 місце, а журі на останнє, 26-те. Там ситуація була ще гірша. Тобто вони бояться просто, що Євробачення буде в Україні? Ну, мені здається так, бо якщо б журі нас поставили не на 9-те, а хоча б на 2-3-те, у нас був би шанс отримати перемогу цього року. Так, був. Слухай, давай згадаємо тоді 17-й рік, коли ти казав, що було багато проблем. Яких проблем? Організація, що було не так, ти знаєш? Тому що ніхто не знав, де буде проходити це Євробачення. Був там конкурс вибору міст, арени. Так. У нас немає такої крутої арени, бо палац спорту вже стара будівля, Віджив своє. От знайшли міжнародний виставковий центр на Лівобережній. Чесно, навіть не очікував, що в такому районі спальному можна провести такий масштабний конкурс. В принципі, все було добре, але якщо згадати, то дедлайни там вже не встигали, вирішували. Було дуже багато жартів в інтернеті, що конкурс пройде взагалі там в якійсь школі в шкільному залі. Було дуже багато меншиків. Було б епічно. Але загалом у підсумку все пройшло добре. І навіть самі організатори кажуть, що все було на вищому рівні. Вони задоволені досвідом співпраці але з нашим офісом. Після смаку ось цей залишився, так? Наскільки я звичайно, розумію. Може, не хочуть. Хоча, мені здається, у нас ідеально зараз в період пандемії проводити такі події, бо у нас концерти проходять, люди приходять там і без маски стоять. От в Нідерландах було складніше з цим, тому чесно, я не знаю, як буде в Італії, бо там ще може серйозніше. Там ще ж найгірша ситуація була насправді. Я навіть не знаю, як от їхати на Євробачення. От ми поговорили за те, як ми їх приймали, так, гостей Євробачення і так далі. А немає тут нотки політики все-таки в Євробаченні? Тому що про це теж говорять. Політика, на жаль, є. Я теж був дуже засмучений. От голосування, наприклад, журі українського. Вони дали Росії найнижчі бали. І також... Але ж можна було взагалі не дати. Ні, треба. Як працює голосування журі? Кожен член журі має поставити свій топ-25. Так. Треба кожному дати там свою оцінку. Оцінки отримують тільки перші там 10, від 12 до
одного балу. І от майже всі поставили Росію на 25-те. Це останній. Потім після цього ще Ігор Кондратюк дав інтерв'ю, він був в студіях, щось країну-агресору треба давати тільки от найнижчий результат. Чесно, я думаю, що він міг цього взагалі не казати, тому що своїм коментарем він підтвердив, що політика присутня на Євробачення. За правилами цього не має бути. Немає, так. Всі кажуть, що немає політики. Так, немає. Але ось такі вже коментарі, вони підтверджують, що навпаки воно є. І це засмучує. Ну, не лише Ігорем Кондратюком, я, наприклад, взагалі не розбираюсь, так? Але я аналізувала, які країни за кого голосували, і деякі результати мене, чесно кажучи, вражали. Здається, що дружні країни з Україною, я не буду називати, так? Не хочеться далі розвивати, але вони ставили більші бали Росії, чим Україні, і я не можу це пояснити навіть для себе. Ну, тут, дивіться, тут може бути закулісні ігри якісь, так? От мене просто цікавить твоя думка з приводу Італії. Ну, як ти думаєш? Неочікувано. Нормально, що вони перемогли, враховуючи те, що він там щось на столі ще, знаєш, збирав. Пам'ятаєш це відео? Ну, там вже розвіяли міф уже, так. Ну, міф то, можливо, і розвіяли, він але ж після смак залишився. Ну, все так, одно. Так, якщо хтось не знає, то були чутки, що він там наркотики вживав в прямому ефірі зі столу. Він образився потім дуже. Так, дуже бідненький, образився. Бідненький. Але, чесно, я теж спочатку подумав, що це правда, тому що у них такий образ, ну, таких жорстких пацанів. І я подумав, ну, блін, невже це так? Але потім зробили тест, і все добре. Може, це їм тільки допомогло? Це додатковий піар, чорний піар, це круто. Клас. Щодо гурту Måneskin, я думаю, що вони заслуговують цієї перемоги, бо якщо навіть зараз війти в Apple Music Chart український, то їх пісні там є. А в TikTok-і що робиться? Там просто катастрофа. Але от зараз вони в Apple Music у нас в Україні на 5-му місці знаходяться. І ще цікавий факт, що вище знаходиться їх пісня з альбому, а не для Євробачення. Отже, вони не артисти однієї композиції. Тобто вони класні, так. Так, у них дуже якісний альбом, тому всім рекомендую послухати їх останню роботу. Так, добре, Льонь, ми згадали чорний піар. Ну, в принципі, як інструмент, це досить таки дієво. Якби наші Go-Way щось таке утнули, як ти думаєш, це допомогло б їм ось цей резонанс зайняти, можливо, вище місце? Можливо, тому що з ними взагалі не було жодних скандалів. Вони були просто чисті, белесенькі, ідеальні, жодних розмов. Єдиний там був скандал, що от у них народна пісня, і це порушує правила Євробачення, як можна. Але потім це все розвіяли, і я думаю, так, хотілося б більше скандалів, якихось обговорень, тому що от сумно, їх у нас в країні полюбили тільки після фіналу, і така величезна любов. Навіть ніхто після... просто не вірив. Так, навіть на після першого півфіналу, коли вже був виступ, номер, не було такої підтримки. І ось тільки коли сказали, о, глядачі в Європі поставили вас на друге місце, Україну, і всі почали так пишатися, одразу підтримувати, у них там плюс 100 тисяч підписників в Інстаграмі, і все добре. От дуже сумно, що ось така любов тільки після результатів, коли вже нічого не можна змінити, і мене але ми були винятком. До нас приходила Катя напередодні. Ми з нею спілкувалися. Наскільки вона чиста, так? Вона подає вона подає свою енергетику і завжди те, що відчуває. І вона категорично проти, ну, я так помітила, що вона не любить, коли її щось нав'язують. Вони по відчуттям зробили, створили пісню і подали так, як відчували. Мені здається, що в них вийшло дуже класно. Так, я теж погоджуюсь з вами, але їм все одно допомагало багато професіоналів. Ну, звичайно. Вони прислуховувалися. У нас дуже крута українська делегація. Вони ідеально от, все зробили, все на найвищому рівні. Я задоволений і сподіваюся, що наступного року теж буде щось цікаве, і вже нас не будуть так засуджувати члени журі. От мене все одно, знаєш, от цікавить все одно сторона піару. Так, давай. Дотискай. От наші, вони, ну, як ти сказав, чисті такі, і це дійсно так. Мене цікавить вірогідність того, аби все одно, якщо команда піарників, так, від Go-Way утнула щось. Це зробила? Уткнула? Утнула. От щось. От, наприклад, якби Катя так зі стола це щось. Я думаю, ніхто б навіть не повірив це. Тобто, все одно такий імідж легкий і чистий, так? Так.
Тоді треба наступного року віддавати людину, яка дебошир. І про наступний рік. Хочете запитати, так, а є варіанти, хто, можливо, буде приймати участь? Ну, є ж якийсь списочок претендентів, які кожного року, наприклад, приходять, або хтось там, якась новоспечена зірка, яка перспективна, і ми ж теж розглядаємо їх на Євробачення. Які прогнози на наступний рік? Взагалі офіційного списку, звичайно, немає, звичайно, і не можна сказати, хто там буде брати участь. Але от я особисто в цьому блогу сьогодні розмістив опитування, там люди пропонували, кого вони хочуть. Потенційно, так. Так, і більше всього підтримку гурту The Hard Kiss, але мені здається, що їм це не потрібно. Не, вони не захочуть. Мені так здається, я не дивіться, знаю. Дивіться, друзі, ми ж говоримо зараз, але пройде час. Так, звичайно. І подивимося, як тоді, тому що можуть бути якісь і преференції. Якщо ой, думаю, у них наступний виступати. Рік взагалі буде крутим, бо у них сольний концерт на Олімпійському, у них дуже багато справ. Але, в принципі, я теж хочу, бо вони вже брали участь на світборі в 16-му році, коли Джамала перемогла. Вони були круті, але вони мені там казали, що їм це не цікаво, вони навіть не хочуть вже і обговорювати це Євробачення, тому, думаю, ми їх не побачимо. А за кого ще голосували? От за молодих артистів, які, наприклад, не дуже популярні. Кого ви виставляли на голосування? Ну от я особисто так хочу Таяну, бо я хочу наступного року якусь вокальну, так, потужну пісню, тому що ну не вистачає вокалістів, мені здається, на Євробаченні, таких з гарним голосом. Думаю, вона могла показати круте шоу, драйв, голос. Алан Бадоєв стоїть за її спиною. Він так допоможе з номером, не буде проблем з фінансуванням. І думаю, це ну найголовніше, це круто, і буде все вкладено по максимуму. Дивись, але ж але вже її був народ момент не підтримує. Був момент, коли Таяна, я правда вибачаюся, я не пам'ятаю, який рік, вона хотіла брати участь у відборі на Євробачення. А потім з подачі Бадоєва сказали, що овер. Так, це могла бути її третя участь. Вона брала участь в 17-му, 18-му. В 19-му вона відмовилась в останній момент. Так. І замість неї поставили Маруф. І що ми бачили? Маруф перемогла. Це було дуже круто. Проте, на жаль, без скандалів не обійшлося. І мені сумно, що ми пропустили 19-й рік, потім 20-й пандемія. І я от 2 роки чекав, коли вже буде це Євробачення. І, чесно, задоволений, цього року пройшло все дуже круто, хоч і пандемія, але все було на такому ж рівні, як і раніше, коли не було цієї пандемії. Ну, слухай, ну не можемо обійти увагою, чому саме Євробачення? Коли сталося так, що ти настільки полюбив цей конкурс, що присвячуєш йому багато контенту? Ну, мені подобається саме змагання країни, це голосування. Мені не подобається спорт, там, футбол, біатлон. Музика – це моє. Музика – це моє. І Євробачення, ну, це єдиний такий конкурс, змагання. Аналогів, я думаю, немає і не буде, ну, ніколи. Цьому конкурсу вже більше 60 років. І це теж дуже цікаво, що от я можу за цим спостерігати. А дитяче Євробачення ти аналізуєш, слідкуєш? Аналізую, мені дуже цікаво. Я навіть їздив на нього як журналіст. І цього року воно пройде в Парижі, в грудні. Не знаю, так вперше за останні роки аж в грудні, взимку. Я дуже хочу поїхати, але треба, напевно, вакцинуватися, щоб можна було подорожувати за кордон. А ти плануєш вакцинуватися? Так. Треба. Треба. Так, якою вакцина? Треба. От тільки розумі... заради Євробачення. От я готовий вакцинуватися. Так, секундочку. Зараз важливий момент. Дивись, в суспільстві є великий резонанс з приводу вакцинування, так? Одні кажуть, задля здоров'я. Ти сказав дуже цікаву думку, що заради Євробачення. То ти довіряєш вакцинації чи ні? Ну, вже багато людей вакцинувалися, ніхто там не помирає масово, тому вже, в принципі, я довіряю. Знаєш, там може бути погано спочатку, але я цього ну не дуже боюсь, вже довіряю, чесно кажучи. Президент вакцинувався, показав гарний приклад, все, я думаю, треба. Ну, можна йти за ним, так? А але... я якось такі моменти згадую. Пам'ятаєш, ми читали новину, де людей просто дистильованою водою, здається, чи якимось відео? Було таке, так. Ну, багато замість вакцини просто водичка була. Але от зараз в МВЦ, де було Євробачення, проводять так, масові так. Ось на вихідних було так. Але як і дізнався, там якийсь коронавак, чи який навіть не прийнятий, не підтримується цим охороною здоров'я, і він не підходить для подорожі в Європу. О, бачиш, і дуже добре, що я ось це перевірив, тому що я вже планував йти туди, бо безкоштовно, легко, на маршруткусі вже там маленькі черги. Ну, треба як маленька, декілька сот метрів. Ну, думаю, швидко воно все проходить. Ну, хто знає. Я не знаю, чесно, як от зараз отримати вакцину. Мені от не вистачає інформації. Додаток Дія, реєструєшся. Я там записався, так. Ніхто мені не телефонує, а ти просто не в зоні ризику, розумієш? Там же ж є категорії. Слухай, що робити? Вірити в прекрасне, їхати на Євробачення у грудні? Так, і є такий момент.
Ти любиш музику. Музика – це твоє. Скажи, чи були в тебе думки, щоб співати і, можливо, через декілька років представляти Україну на Євробаченні? Тільки чесно, бо щось мені здається, що таке було. Ну, я люблю співати в караоке. От так. Всі ці пісні з Євробачення я переспівую дуже багато разів. Я уявляв себе на сцені Євробачення перед тим, як я засинаю. А вокалом займався? Я ніколи не займався вокалом. В музичній школі я не вчився. По суті, я взагалі не розбираюся в музиці професійно. Проте чомусь я от все це обговорюю, мене дивляться люди. Не знаю, може це мої емоції, може їм подобається, як я там все це розповідаю. Але вже от пройшло багато років, досвіду я набираюся. І, в принципі, всі мої ставки, як ставив цього року, воно таки виправдалося. Італія у мене була на другому місці після Гуей, тому, в принципі, я... О, а можна ще одне запитання? Ці чудаки, ну я їх так називаю, в хорошому розумінні, яке зайняли четверте місце? Це Ісландія. Ісландія. Я не можу зрозуміти, ну вони дуже дивні. Ну, і це, напевно, треба, щоб каста людей якась була, які таке люблять. От я взагалі не зрозуміла цього вибору. Ну, їх люблять дуже багато людей. Мені просто Фінляндія зайшла. Я ніколи не слухала рок, ну Фінляндія цього року просто порвала. А Італія? Це теж рок? Ну, Італія, то не... Ну, от мені Фінляндія була в топчику, не знаю. Ну, у Фінляндії більш такий попсовий рок. Давайте про Ісландію. Так, щодо Ісландії. Так. До речі, цікавий факт. Пісня минулого року, її Євробачення, вона в одній премії була як найкраща пісня року взагалі у всьому світі. Ну, минулого року. Але вони дуже схожі. Минулого року і цього їх образ. Вони запам'ятовуються, вони такі щирі. І плюс вони смішні. Єдині учасники, які не виступали на сцені в прямому ефірі, так, бо там хтось захворів на коронавірус. І, по суті, вони сиділи у себе в отелі, спостерігали, не хвилювалися. І, може, це ще допомогло, тому що коментатори в кожній країні перед їх виступом, можливо, казали, що от, хтось захворів. Може, на жалість. Спрацювала не знаю. Жалість? Ну, я співчуття, не знаю. Звісно. Але все одно їх пісня в топах, також і в тіктоці, знімає там всі відео. Мені, чесно, теж не подобались. Я вона не хотів як топ-10. Вона нестандартна. Mm-hmm. І просто якось важко сприймати, якось так... Але ще більш образливо, що вони от вище Гуей. От якщо були після них, я б не згодна. Згодна, я теж просто не згодна. Я вам не підтримую. По-любому вони повинні бути нижче, ніж Гуей. Так. 100%. Льонь, ну давай на завершення. Є один такий важливий момент. Ти ютуб-блогер. І у кожного блогера є своя аудиторія як прихильників, так і хейтерів. Скажи мені, наскільки часто ти зіштовхуєшся з хейтом і як ти на нього реагуєш? З хейтом під кожним відео я зустрічаю його. Проте я там на налаштуваннях поставив деякі погані слова, і коментарі з цими словами вони одразу заблоковуються, щоб вони мені не псували настрій. Я приймаю, чесно, близько до серця. Я не знаю, як з цим боротися. Проте приходить час, поспав, і все, я забуваю про це. Але більше позитиву, але чомусь звертаєш увагу тільки саме на негатив. А що найбільше зачіпають? Що тебе найбільше не лютить, а... Ну, якщо бісить. Там про бісить, зовнішність, голос, це мене не так сильно засмучує. Засмучує, коли там пишуть щось серйозне. Хто ти такий, що ти маєш там право це говорити? Твоя думка нікому не цікава. Ось такі коментарі вже трошки неприємні. Ну, знаєш, це люди, як правило, які ображені на життя. Або на самого себе. І вони намагаються за счет ось цього образити ще когось, аби зробити комусь погано. В принципі, знаєш, що ще цікавить? Скільки ти заробляєш на Ютубі? Ну, ось за сезон ось цього Євробачення в травні десь... Можеш не називати точні цифри, якщо що? Та я можу називати, ну, десь $2000. Клас. Ну, це за перегляди воно все, так? Але ще донати були. Ми вели прямі ефіри з моїм другом Артемом Натоком, ми разом ведемо канал. Донати – це благодійність, які вносять просто виглядачі. У нас був один підписник з Болгарії, він був шанувальник Вікторії, і він нам... Тупо на кожному ефірі там то $100, то ще. Клас. І це була неймовірна підтримка. Я не знаю, яким він там працює, але ось є такі благодійники нашої творчості. Слухай, і це круто. Знаєш, хочеться вже на завершення нашого інтерв'ю, по-перше, подякувати, що ти розпочав ранок у нашій компанії. Нам приємно з тобою поспілкуватися. Не зважай на хейт. Проблеми з зовнішністю у тебе нема, роби її далі, і нехай все буде класно. Дякую тобі, що ти з нами. Дякую за запрошення. Усім гарного ранку і гарного дня.
Ви зараз подивилися дуже пізнавальне відео, яке ми зробили спеціально для вас, але робили з любов'ю на нашому каналі «Правда тут». Обов'язково підписатися, бо з любов'ю зробленого матеріалу там ще багато. А я вам нагадаю, що там є дзвіночок, який, коли ви натискаєте, нагадує вам, що з'явилось нове відео з новим гостем, з новою інформацією. І вам обов'язково варто його подивитись, тому що ми готуємо лише найкраще і лише для вас.